Новини на телеканалі «Вінтера». Вітаю. Зранку Вінниця стояла у заторах. Електротранспорт не рухався через аварію, яка сталася близько 9-ї ранку. На перехресті вулиць Соборної та Магістратської на трамвайних коліях зіткнулися два легковики. У автомобілі, який рухався в сторону залізничного вокзалу, відлетіло переднє колесо. Внаслідок пригоди ніхто не постраждав. Десять років у селі Філютка Погребищенського району діє військово-патріотичний табір. Відпочивають у ньому діти зі всієї України. Потрапити до нього можна лише за рекомендацією священника, якщо дитина відвідує православний храм. Кожна зміна тут завершується стрибками з парашутом. З 2008 року у селі Філютки Погребищенського району діє православний табір. Тут дітей вчать азам військово-патріотичної підготовки. Щороку тут оздоровлюються, відпочивають, навчаються близько 300 дітей зі всієї України. Такий бігборд зустрічає людей за кількасот метрів від табору. Наразі тут відпочиває хлопчача зміна. Сьогодні в гості завітали місцеві поліціянти з макетами зброї. Бачите, пістолети міліція вчить їх розбирати, збирати. Наручники. Оце хто порушує закон, це дуже серйозно. Бачите? Закриємо, закриємо. Чи є? Вже як в армію підеш, будеш знати, як збирати і розбирати. Нам не треба буде ще раз вчитися. А ти готовий йти в армію? Так. Да. Коли? Не знаю, коли виріс. Серед улюблених занять хлопчаків – і катання та керування на БРДМі. Іноді за кермо сідає священник отець Віктор, засновник табору. Там є санти. Щоб до нас в табір попасти, треба бути воцерковленим. Тобто, це рекомендація від священника, де священник гарантує, що дитина сповідається, причащається. Тобто дитина живе по православним канонам. Другий раз я тут. Мені тут подобається те, що ця підготовка воєнна, я з дитинства мріяв про це. Тут зранку і пробіжка буде, і зарядка. Тут якось цікавіше. Мені тут подобається, це дуже сильно, але я не хочу поки їхати нікуди додому. А що тобі тут подобається? Подобається заняття, катання на БТР, розбирання автоматів, око. Скоро буде стрільба так само, теплі душі. Дружимо, молимось, і граємо, вчимо, да. Займаємося. Кожен в таборі має чіткі обов'язки, по черзі прибирають у душових та їдальні. Приходять 4 чоловіка в наряд, протирають столи спочатку вологою тряпкою, потім мокрою. Починають розстелити чашки, тарілки, ложки, хлібниці, досточки для чайників та каструль. Діти сідають, ми молимося. А це вже тренування до стрибків з парашутом. Вони відбуваються наприкінці кожної зміни. А що? 501, 502, 503, кольцо, 504, 505, купол, ліво, право, шнур. Готові до стрибків чи не? Так точно. Вже стрибали? Так точно. А хто перший раз буде стрибати? Боїтеся? Не бояться псих. Приходимо сюди, щоб здійснити прыжок з парашута, також. Тут є фізична підготовка і також нас готують духовно, нам розказують різні історії. Перебування дітей у таборі для дітей та їхніх батьків безкоштовні. Доглядає за дітьми близько 20 чоловік. Гроші на все шукає священник Віктор Хоменко. Так як дівчата кажуть, ждуть принца на білому коні, так я чекаю ту людину, яка свої мільярди буде вкладати не розкішні дачі на Гаваях, а іменно в майбутнє держави, в виховання дітей. Якщо ми не будемо їх виховувати, їх буде виховувати вулиця і інтернет. І тоді майбутнього держави не буде. Ольга Орел, Володимир Черніков, новини. Смачний, м'ясистий та швидко росте. Вінничанин Сергій Бондаренко вирощує австралійських раків. Відрізняються вони від своїх річкових родичів темно-синім забарвленням, прудким характером та розмірами. Вирощувати в промислових масштабах традиційних річкових раків проблематично, а ось австралійські зовсім невибагливі у догляді. Ну, хтось вдома тримає хомяків, хтось морських свинок. Ну, у мене таке захоплення. Все почалося 10 місяців тому, розповідає Сергій. Коли був в АТО, думав, чим займусь по приїзду додому. Ну, вибрав таку ідею. Тепер має 10 акваріумів, в яких мешкає 400 раків.
Вони ростуть швидко і їм потрібна чиста вода і стабільна температура. Третина ваги австралійських раків – це м'ясо. Ростуть вони швидко. Наразі цьому раку 2 тижні. Приблизно через рік, трошки більше, він буде важити близько 100 грамів. Для річкових родичів, аби досягти такої ваги, потрібно 8-10 років. Дорослих раків Сергій годує один раз на день, молодняк – двічі. В основному раки всеядні. В їхній раціон входить 70% рослинної їжі. Тобто наразі в мене то зелений морожений горох. Опариш, мотель – це наш сніданок. За характером австралійські раки жвавіші та агресивніші, аніж річкові, каже Сергій Бондаренко. Вона тільки поміняла, в неї ще панцир м'який, одну клешню її вже встигли відірвати, потім воно все відростає. Розрізняється по ось цій тут збоку червоній бульбашці. Червона бульбашка є тільки в самця. Заробляти на своїх раках вінничанин Сергій почне лише тоді, коли розміри його ферми збільшаться у 20 разів, порахував чоловік. Марина Стоноженко, Юрій Якубенчук. Новини. Вінничанка Ірина Медяна стала фіналісткою конкурсу «Міс Українська Канада». Традиційний щорічний конкурс відбувається серед представниць української діаспори у Торонто. За звання найгарнішої змагатимуться 15 претенденток з провінцій Онтаріо, Квебек, Британська Колумбія, Нова Шотландія. Як наша землячка Ірина Медяна готується до фіналу конкурсу і як оцінює свої шанси на перемогу – дивіться далі. За корону в конкурсі «Міс Українська Канада» побореться 22-річна вінничанка Ірина Медяна, яка мешкає у Торонто. Після закінчення Київського національного економічного університету дівчина навчалась в Канадському державному коледжі. Продовжила вдосконалювати знання з фінансів та економіки. Наразі працює в інвестиційній компанії, розповідає скайпом Ірина. Я дуже сильно хотіла поїхати навчатися кудись за кордон. Я розуміла, що якби мої можливості в Україні вже обмежені, у мене не було місця для розвитку, як в плані навчання, так і в плані кар'єри. Канада була достатньо доступним варіантом, цікавим, незвичайним. Конкурс «Міс Українська Канада» проходить щорічно. Цього року фіналісток обирали із сотні претенденток. За корону змагатиметься 15 дівчат, каже Ірина Медяна. У нас 11 дівчат з провінції Онтаріо і 4 дівчини з інших провінцій Канади, які наразі мають приїхати до Торонто на наші репетиції, тому що я розумію, що часу залишилось мало, а репетиції повинні бути, тому що ми повинні показати грандіозне шоу, і кожен з нас вкладає дуже багато сил, емоцій і любові в цей конкурс. Під час конкурсу Ірина не лише презентуватиме українські традиції, а й познайомить з костюмами, вишивками, обрядами регіонів України. У нас буде 3 виходи. Один з них – це introduction show, де розкажуть про кожну дівчину трохи, і ми покажемо одяг від українського канадського бренду. Це модерні вишиванки, костюми, комбінезони, буде дуже гарно. Також це презентація в вечірніх сукнях під живе виконання Злати Огнєвіч, яка приїде спеціально для цього в Торонто. І сукні будуть від українського дизайнера Катерини Лука. Батьки дівчини Василь та Тетяна успіхами доньки задоволені. Кажуть, Ірина завжди була цілеспрямована і впевнена у власних силах. З самого дитинства вона це була така цілеспрямована. Щось захоче, вона обов'язково цього доб'ється. От, вона захотіла вчитися за кордоном, вибрала Канаду. І все, ну, що пов'язано з тим, як туди потрапити, вона все шукала сама. Соціальний проект, який Ірина презентує в рамках конкурсу, спрямований на допомогу студентській молоді. Одна з вимог до цих конкурсантів є те, що вони мають ще представити якийсь соціальний проект. Це от якраз допомога тим людям, які хочуть соціально затвердити себе в Канаді. Фінал конкурсу відбудеться 15 липня. Підтримати вінничанку Ірину Медяну та проголосувати за неї можна на сайті конкурсу «Міс Українська Канада». Закликаємо всіх вінничан голосувати за Медяну Ірину, яка пройшла фінал конкурсу «Міс Українська Канада» під номером 7, тому що вона красуня, розумашка і вінничанка, просуває нашу подільську культуру в Канаді. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини. На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Побачимось.